Hello, my name is David Plaster. I am from the United States, from the city of Springfield. Привіт, мене звати Давид. Я американець. Я із Springfield. Я розмовляю українською. Я живу в столиці України, на Борщагівці. Займаюся волонтерською діяльністю. Справді, я живу на Борщагівці, і люди там мене називали президент Борщагівка. Чому я дуже активний, і ми разом багато робили, наш маленький мікрорайон буде тільки краще. Робили багато толоки і просто працювали проти наркоманської реклами і продаж наркотики, і просто допомогти нашим пенсіонерам. Я розмовляю українською мовою, тому що я живу тут, в Україні. І вважаю, що обов'язково потрібно розмовляти, знати українську мову. Я вчив із початок Майдан на війни і зараз на Борщагівці. У 14-му році я був волонтером на війни. Пізніше я допомагав Нацгвардійці в якості медицинського інструктора. Живу в Україні вже близько 9 років. Майже, сказати так, вже почав забувати англійську. Я думаю, що українська складніша, англійська простіша. Наприклад, я читаю, ти читаєш, і так далі. Читаєте, зачитаєте, перечитаєте, відчитаєте. У нас все просто. Read, reads. Найсмішніше для мене було слово «бидло». Довго я багато разів чув це слово із друзів, коли вони знали, що я там живу у Боршазі. Це більше міф про наш район, як у нас багато бидло. Але майже сказати, і майже сказати так, що у нас центр Київ є багато бидли. Іменно навколо Верховна Рада, наприклад. Найскладніше було вимовити паляниця і поляниця. Мені допомагає вчити мову самогон. Паланіця. Це просто. Я знаю русську мову також, але я не москал. Кохайтеся чорні брові, та не з москалами. Краще, що ви розмовляєте русську мову і стараємося розмовляти українську мову. І розумієте, що вам потрібно знати англійську мову, якщо ви їдете до Європи. Англійський до Європи і русський до жопа. Але без англійської, тільки українську мову, майбутнє майже не буде. У нас в Америці все розуміють і знають рідну мову. Є люди просто тільки, які прийшов до Америки, і вони майже не дуже добре знають, але у нас є програми, і вони можуть вивчити англійські мови через програми, державні програми. Я думаю, це буде дуже добре. Якщо в Україні також хочуть, то люди будуть знати державну мову, потрібно робити курси, що все можна, все має шанс розмовляти українською мовою. Українською, будь ласка. Я як президент Боршага скажу.